політику. Навіщо в політиці спортсмени і люди мистецтва? Ви знаєте, я вважаю, що ці люди потрібні там лише для того, щоб українці бачили відомих людей. Якщо наші українці бачать відомих людей, то, можливо, рівень довіри до них збільшується просто-напросто. А кого особисто ви хотіли б бачити в парламенті? Ну, ви знаєте, я не можу сказати точно, кого б я хотіла бачити в парламенті. Хотілося б взагалі бачити якісь свіжі, молоді обличчя, які здобувають освіту зараз, і щоб можна було трохи чимось освіжити наш парламент. Конкретно про яку особу я не можу сказати. А з відомих людей хто вам особисто імпонує? Взагалі з відомих людей мені імпонує Кличко. Просто хочу так їм. Хочеться. Ну, мабуть, для того, щоб в Україні розвивався спорт, і люди більше були культурно освіченими. А як ви вважаєте, вони реально щось роблять? Ну, наприклад, Кличко, я вважаю, що багато чого робить. Ну, а із культурних діячів, Оксана Білозір, наприклад, да? Ну, я знаю, не можу сказати. А особисто вам хто імпонує? Мені хто імпонує? Ну, Кличко мені імпонує, наприклад. Для чого в політиці спортсмени і люди мистецтва? Я вважаю, не знаю, для чого вони там треба. Я думаю, їм не місце, їм треба в спорті, якщо вони спортсмени, що вони мають бути спортсменами. І все, в політиці не думаю, що вони щось там. А особисто вам хтось імпонує? Імпонує. Кличко. От імпонує як політик, тому що помимо спорту, то що він займається як боксом, він ще в політиці також розбирається дуже добре, тому що він як патріот хороший, так що в політиці він також розбирається добре. А із тих, хто був в парламенті, ви можете назвати того, хто ж хоч щось зробив? Ні, я не назву, справді, я не назву, не знаю, не буду казати точно. Для чого в політиці спортсмени і люди мистецтва, на вашу думку? Ні до чого. Це як корове седло. І Андрію, і їм подобним, і півцям місця нету. Це моє таке убеждення, моєї жени теж. А скажіть, будь ласка, а хтось хоч один вам імпонує, той, хто балотується в парламент, із відомих людей? Із тих, кого я знаю, Павалій – ні. Шевченка – нет. Теперь из тех, что были, Вакарчук – нет. А Богдан Бенюк? Не знаю. Я знаю, Богдан Бенюк, этот более с опытом, но ему тоже, может быть, там и не место. Мое такое. Как и шофер Ахметова, который числился одну пятилетку, тоже нет. Там должны быть грамотные люди. Это мое такое убеждение. Спасибо. Экономисты, юристы, которые могут писать законы хорошие, а нормальные депутаты, которые не гребут под себя все время, а думают и о народе, вот такие нужны в парламенте. Для чого в парламенті потрібні спортсмени і люди мистецтва? Я думаю, хоча б для того, щоб культивувати, по-перше, здоровий спосіб життя і, відповідно, його законодавче забезпечення. І, безперечно, популяризувати культуру. Але ви розумієте, що популяризація – це не завжди значить, власне, якісь гасла і так далі. Чому б, наприклад, не культивувати це з точки зору там, закону України про основи культури, про основи політики в сфері культури і так далі? Але, як на мене, якщо в парламент проходить спортсмен чи співак, це означає, що він більше не спортсмен і не співак, він парламентарій. А отже, він відповідає за якість не свого вокального даного чи свої спортивні досягнення, а він відповідає за те, щоб якісно приймались закони. Він має їх вичитувати, він має не у вільний час відвідувати парламент, а він має відвідувати парламент, так як колись відвідував тренування. Тобто кожного разу з якістю і викладатись по максимуму. Як на мене, робота в парламенті означає завершення будь-якої кар'єри співака і кар'єри спортсмена, але початку кар'єри політика. А скажіть, а із тих, хто зараз балотується в парламент, особисто вам хтось імпонує і чи він зможе щось зробити? Мені дуже подобається Віталій Кличко. А з огляду на те, що я проживаю в місті Києві, можу відзначити, що його ініціативи достатньо були схвалені і киянами, і гостями міста. Будуються і дитячі майданчики, будується і перспектива розвитку дитячого спорту. Він надзвичайно допомагає молодим боксерам, тому що одна справа, коли батьки змушені сплачувати повністю за тренування і тренуватися дитині нема де. Інша ситуація, коли розвивається нормальний спортивний клуб і за помірну ціну дитина може займатися, а не, наприклад, грати в карти на вулиці чи ще щось, власне таке, що здоров'ю може шкодити.
А із тих, хто був в попередніх парламентах, ви можете назвати якусь відому людину, яка щось зробила для культури, для української чи для спорту? Ну, я можу зазначити от тільки роботу пана Вакарчука. З огляду на те, що він не припиняв свою вокальну кар'єру, я не можу сказати, чи були ним власне внесені законопроекти в парламент, але в той же час він ніколи не фігурував як так званий прогульщик сесій. Його можна було побачити і в депутатських ложах. На жаль, не можу сказати з приводу того, чи виступав він з трибуною, чи просував, чи лобіював він певний законопроект, але я думаю, що такий досвід був корисний і для нього, і для його партії. Для чого в парламент йдуть спортсмени і люди мистецтва? У кожного своє якесь завдання. Хтось може хоче реалізувати якісь свої мрії, може використати їх в керівництві державою. А в когось якісь шкурні, майнові, не знаю. Скажіть, від людини залежить. А особисто вам хтось симпатизує із тих, хто зараз балотується в парламент, із відомих людей? Мабуть, ні, не скажу. Щирості не бачу.